Мої вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Сьогодні ми знову ріжемо дерево у тих самих клієнтів, що був ясен на той раз. І тепер у нас ось така тополя. Ось така вона ця тополя. Тут у нас невеличкий садочок. Бубер, привіт. Привіт. І усьо у нас є сарай. Але з цим сараєм не все так просто. Нам розрішили на нього покидати деякі гілля. От, наприклад, це, оце і от там зверху ще. Але дуже сильно попросили, щоб цей сарай він не склався повністю. Бо кажуть, що дуже цікаві сусіди. Так що дерево у нас, ну, таке велике, десь приблизно метр 10 діаметром. Так що будемо його сьогодні різати. Будемо його сьогодні різати, а ви залишаєтесь з нами, ставте лайки, пишіть коментарі, прижимайте дзвіночок, а ми погнали.
дачею. Та ви що?